Літом у нас надлишок сонця, а взимку надлишок холоду. І головне питання не як виробити і накопичити енергію, а як зберегти до зими. Тож влітку у нас надлишок сонця, взимку надлишок холоду. Сонячні панелі працюють ідеально, але не тоді, коли енергія справді потрібна. Тому сьогодні головне питання всієї відновлювальної сонячної енергетики не як виробити енергію, а як її зберегти до зими. У минулому відео я питав, чи реально зберегти сонце у вигляді водню. І судячи з ваших коментарів, питання зберігання виявилось навіть гострішим, ніж саме виробництво. Водень – ідеальний кандидат на роль сезонного акумулятора. Його можна отримувати влітку, коли багато сонця, і використовувати взимку, коли холодно і темно. Але вся магія закінчується на одному слові – зберігання. І саме тут починається найцікавіше. Перший і найбільш прямолінійний шлях – стиснений водень. Вибухонебезпечний газ стиснений до 350 чи навіть 700 атмосфер. Звучить страшно? А тепер факт. Природній газ у вас вдома – це ті ж вибухонебезпечні молекули. Так, тиск там менший, але в цілому різниця лише в інженерії безпеки. Сучасні композитні балони не рвуться. Вони захищені від руйнування воднем. У багатьох країнах сертифіковані для його зберігання. Тож не скажу, що високий тиск – це безпечно, але зберігання водню під високим тиском вже не є великою проблемою. Але плата очевидна. Компресори, енергозатрати, шум, вартість, контроль. Як підсумок, це доросле інженерне рішення. Але, чесно кажучи, поки що не для кожного домогосподарства. Якщо високий тиск не твій варіант, водень можна сховати у рідині. Беремо водень, беремо вуглекислий газ, під тиском і температурою отримуємо метанол. Рідке паливо, без 700 атмосфер, зручне для зберігання, транспортування, обліку. А тепер фінальний фокус. Метанол можна знову перетворити на електроенергію у паливному елементі. Як підсумок, ти ніби консервуєш літо у каністрі. Хоча, якщо чесно, я поки що не знайшов жодної картинки автоматизованої системи для перетворення водню в метанол. Тому для мене це поки що гарна теорія. Є ще один шлях, майже фантастичний. Водень не стискають, його поглинає метал. Це називається металгідриди. Низький тиск, невисока температура, жодних компресорів. Але тут є ціна. Дуже дорого. Низька енергетична щільність і поки що лабораторне рішення, а не масове. А тепер радикальна ідея. Без балонів у дворі, без власного сховища. Ти виробляєш водень влітку, скидаєш його у газотранспортну систему країни. Лічильник фіксує, скільки ти здав. А взимку отримуєш назад енергетичний еквівалент у вигляді газової суміші. Ти буквально опалюєш дім літнім сонцем. У Європі запустили кілька тестувальних проєктів, коли у газорозподільчу мережу запускають до 2% водню. Це підвищує якість палива завдяки більшій теплоємності водню та знижує викиди в атмосферу завдяки скороченню споживання газу. Такі експерименти проводять у Німеччині, Італії, Данії, Нідерландах. У британському Лідсі такий проект передбачає використання до 20% водню у газорозподільчій мережі. Також планується модернізувати мережі та обладнання споживачів. І навіть у нас в країні, кажуть, тестували газоводневу суміш на закритих ділянках газорозподільчих мереж у 5 областях. Тож у підсумку для цього способу
Технічно можливо, юридично складно, політично фантастика поки що. Але водень – не єдиний спосіб зберігати енергію від літа до зими. У Швейцарії зберігають енергію, піднімаючи вантажі. Коли є надлишок енергії, вона витрачається на підйом вантажу. Потрібна електрика, вантаж опускається, і гравітація повертає тобі електрони. Просто, грубо, надійно. І навіщо взагалі зберігати електрику, якщо взимку нам потрібне тепло? Влітку нагріваємо гігантські резервуари в бетоні, в піску, у воді, а взимку просто забираємо це тепло назад. Підсумок. Без струму, без шуму, без перетворень, без страт на електроніку. Ми навчились виробляти електроенергію з енергії сонця. Ми навчились її накопичувати. А тепер ми вчимося робити найскладніше – зберігати її в часі. Від літа до зими. У наступних відео я хочу вже не теорію, а реальні експерименти з водним, накопиченням і безпечним зберіганням. Якщо тобі цікаво, як виглядає енергетика майбутнього не в презентаціях, а в реальності, ти знаєш, де залишатись.